Гроза, дощі та град. Усе це випало на голови українців. Понад 200 населених пунктів у 5 різних областях лишились повністю без електрики. Це Чернігівська, Львівська, Житомирська, Київська та Чернівецька області. В останній у райцентрі Старожинець град з куряче яйце побив дахи будівель, автівки, що стояли на вулицях, і знищив урожай на присадибних ділянках. Наслідки дивовижного граду бачив Олег Тудан. Ці кадри зафільмували мешканці Старожинця. Град діаметром не менше 8 сантиметрів не щадить нічого. Автівки, шибки та покрівлі будинків просто зрешечені крижаними кульками. Від ранку чи не на кожному даху Старожинця працюють господарі. Маленькі дірки закривають поліетиленом. Натомість геть побитий шифер доводиться зривати. Крижа, от, все в дірках. Все. Заходіть найближче, дивіться. Через проріхи у даху у пані Гани затопило весь будинок. Каже, під час негоди не могла повірити своїм очам. Була в хаті, плакала, що мала робити. Плакала, бо таке ще не було у нас. Маю 60 років скоро, ну і ще таке. Світ не увидів. У сусідів через град з дощем завалилася стеля. Кажуть, ввечері так налякалися, що поховали дітей. Запхали їх у шкаф. Відкрили шкаф, запхали, бо ми не розуміли, що це є. Думали, що це кінець світу. Менше за 10 хвилин, поки вирувала негода, градом пошкодило покрівлі у десятках приватних будинків. У центрі міста повибувало шибки у половині комунальних установ. Ось, наприклад, у центрі дитячої творчості не лишилося жодного цілілого вікна. З міської гімназії батьки з дітьми виносять мокрі килими та карти з кабінетів. Корпус, зведений цього року, майже не постраждав. Лише побило вікна та збило штукатурку з фасаду. Натомість старий, який тільки відремонтували, знову доведеться лагодити. Позамокали горище, вода проникла аж до першого поверху. Глиняні потолки в двох класах обвалилися. І гіпсокартони десь місцями обвалилися, і їдальня так само, і ондулінове покриття так само постраждало. На місцевому меблевому комбінаті рятують дорогу продукцію, яку планували відправити до Європи. В руках заступниці директора вражаючі світлини негоди. В двох ладонях людини отакі, бачите, і вони мали такі гострі були, і мали ще скошені такі, значить, і оце і гострота ця побила нам це все. По таких грубих підрахунках воно складає біля 100 тисяч євро. Руки опускаються від того, що ми безсилі перед цією стихією. У міськраді збитки ще рахують, але вже заявляють, сума компенсацій непідйомна для місцевого бюджету. Це біля 40 мільйонів тільки населення. В бюджетній сфері це 25 мільйонів, мінімум 25 мільйонів. Отікний фонд составляє 100 тисяч гривень. Поки чиновники збираються просити допомоги в обласної ради, місцеві мешканці з острахом вдивляються в небо. У найближчі дні на Буковині знову очікуються сильні зливи. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.